Добрий ранок, друзі. Говоримо, звичайно ж, про спорт. У цій порі. І я, Ігор Мартиненко, вітаю вас. Ліга чемпіонів УЄФА продовжується, і для нас вона продовжується. її вже п'ятий тур, п'ятий ігровий день дуже важливим матчем. Донецький шахтар буде гостювати у Манчестері в Англії проти місцевого Манчестер Сіті. Чемпіони Англії, чемпіони України. Втретє поспіль на групі. На цій груповій стадії в лісі чемпіонів зустрічаються перший матч у Харкові знову довів. На жаль, що велика є прірва у а, і. Класі і у формі, і у статусі в цих в Манчестер Сіті і в, в Донецького Шахтаря. 3-0 – це рахунок, з яким поступилися гірники. Тепер потрібен реванш. Зрозуміло, що це зробити буде дуже складно, тому що Манчестер Сіті одна з найбільш сильних, найбільш заможних, найбільш потужних і найкращих команд світу не лише Англії. Пеп Гвардіола та велика зіркова команда від. Сергію Куна, Агуеро і до українця Олександра Зінченка всі як один будуть прагнути перемоги, але ми віримо у Шахтар. На сьогоднішній день у групі сів, які виступають гірники, така ситуація. Односібний лідер Мачестер Сіті, 10 очок у Шахтаря та Динамо Загреб по 5 очок. І ці команди поки що розігрують путівку до наступного раунду. Але також Аталанта, яка змогла зіграти в нічию, Аталанта нашого Руслана Малиновського має лише одне очко в своєму активі, але тим немає. Менше, якщо виграє два матчі, а відповідно про цьому програють свої матчі Загреб та Шахтар, то саме так Аталанта може вийти далі. Ну це вже інші проблеми італійської команди. Ми ж будемо болювати за Шахтари в останньому турі. Так само в Харкові, коли гірники будуть протистояти італійцям, італійські Аталанті теж чекаємо на перемогу гірників. Ну а сьогодні дуже важливо не програти, здобути теж очки там в Манчестері. Все реально, хоча буде дуже складно. Тож будемо болювати за наш український клуб. Ситуація поки що в руках гірників, особливо після Після розкішного емоційного і дуже важливого потужного камбеку в загребі нагадаю, що ще за 5 хвилин до кінця матчу Динамо Загреб вимагало 3-1, Але на характері наші українські хлопці змогли все вирівняти і, зрештою, зрівняти рахунок і зіграти 3-3 в нічию. Тому такий заряд, такий імпульс має додати наснаги до ненецькому шахтарю. Тож вболіваємо за всіх українців в Єврокубках. Наразі ж про спорт це все. Я Ігор Мартиненко вдячний вам за увагу. бажаю всього найкращого. Та кажу перемагайте!